Я Юлія Кирієнко, воєнна кореспондентка телеканалу 1+1. Не було жодного розуміння у 2014-му, що це дійсно війна. Зрозуміли, що таке війна, лише тоді, коли почали гинути наші люди, яких ми знали в наших кадрах, яких ми знімали. І тоді настала ота страшна реальність, у якій ми живемо дотепер. Від тієї наївної дівчинки, яка мріяла про роботу журналістки, не лишилося нічого через те, що я ніколи не думала, що буду працювати в найгарячіших точках нашої країни. Бахмутська вулиця миру, вщент зруйнована російською зброєю. У мене не було відчуття шоку, тому що ми всі розуміли, що рано чи пізно така війна почнеться. Оскільки я людина, яка 10 років на фронті, мій чоловік теж військовослужбовець зараз, ми якось адекватно це сприймали. Значить, буде війна. Значить, ми станемо до оборони країни. Він так, як солдат, я як кореспондентка. Там зараз точаться бої, чуємо кулеметні черги. Шок був від того, на які звірства здатен ворог. Ми всі розуміли, якщо світ побачить, що ми можемо чинити опір, а ми можемо, то нам допоможуть. Зараз у нас відкритий ворог – це Росія. І нам максимально потрібно показати всі ці звірства, що вона тут робить. Для того, щоб світ розумів, що якщо ми не зупинимо Росію тут, вона піде далі. Мрію жити нормальним життям, напевно. Але що таке нормальне життя, коли ти пройшов 10 років роботи на фронті, я вже не знаю. Тому, напевно, зараз мрію лише про те, щоб всі ті, хто зараз тут живий, от в цю хвилину, були такими, якомога довше. Юлія Кирієнко, телеканал 1+1. Для підсумків єдині головне. Воюємо. Працюємо. Переможемо.